Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про першість дніпрян на відкритому чемпіонаті України зі стрільби кульової. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1 Данило Данаєв та Марія Шеніна. Вітаю вас! Пане Данило, розкажіть, будь ласка, коли і де проходив чемпіонат, про який ми сьогодні говоримо, і скільки він тривав? Чемпіонат проходив неділю назад у місті Вінниця. Він тривав неділю, 7 днів. Протягом тижня, так, ви змагалися за першість. Дякую. Марія, скільки було спортсменів, скільки брали участь в цьому чемпіонаті, з яких міст представили і скільки, зокрема, з Дніпра? Саме з Дніпра представилося десь 8 вінтовочників або, мабуть, навіть більше, десь понад 10. Але за пістолетчиками я не можу сказати скільки, я можу прикинути десь теж 10. Ну, багато було, так? Так, у нас багато людей бо, та багато новачків. А з яких міст України там були? Більш всього з Києва, з Полтавщини також були, з міста Вінниця, Львів. Угу. Тобто майже всі куточки України. Так. От як ви на нього потрапили, на цей чемпіонат? Розкажіть про свій шлях до нього, адже перед цим треба було якісь досягнення так мати, щоб потрапити на цей чемпіонат. І от про підготовку до нього, як готувались? Я готувалася, як завжди, по 3-4 часа в день. Стріляла дуже багато, бо на соревнання треба дуже багато настрілу, бо це серйозне змагання. Так, відповідальне, так, місія для вас була. Так, ви переживали, готувались. Оце 3-4 години в день, це кожного дня було у вас? Ні, 5 разів на день. 5 разів на день чи на тиждень? На тиждень. На тиждень 5 разів, тобто з понеділка по п'ятницю ви досконало готувалися. Перед цим ви брали участь у якихось змаганнях, щоб саме потрапити на чемпіонат України? Так, я участвувала на багатьох чемпіонатах України та на чемпіонаті Європи, Олімпійській надії, який проводив в Чехії у початку минулому році. Минулого місяця. Минулого місяця, так. Також я була на одному змаганні у Словаччині. Так. Це міжнародні якісь змагання були, це так? Це міжнародні. Також я на чемпіонаті України я здобувала багато медалей, що мені дуже допомагало, щоб їздити на різні змагання, також, щоб за мене оплачувало наше міністерство. Так, саме ці досягнення прокладають шлях так на подальшу вашу спортивну кар'єру, і в тому числі на чемпіонат України. Данило, опишіть, будь ласка, як все відбувалось на безпосередньо цьому відкритому чемпіонаті України зі стрільби кульової. З чого все почалось? От з першого по останній день розкажіть про сам процес. В перший день ми приїхали, пристріляли гвинтівки. Потім у нас було відкриття, нас вітали з початком змагань. Другий день хлопці віддихали. Відпочивали, так? Хлопці відпочивали. Тобто на другий день змагань ніяких не відбувалося? Змагання були у дівчат. Ага. Хлопці відпочивали. Потім вже і хлопці, і під'їхали і пістолетчики, і під кінець фінали, все, ну і все. Ага, які взагалі були от етапи, які задачі виступу вашого були, в чому полягало? Відстріляти кваліфікацію, 60 пострілів з пневматичної зброї. Це гвинтівка. Угу. Та по кваліфікації вже вибирають. Обирають, так? Обирають, так, 8 чоловік, які проходять у фінал. А обирають з тих, в кого вийшло 60 зробити пострілів, чи якісь певні критерії ще мають бути? 60 пострілів і
по кваліфікації, у кого більше бал, тобто 8 чоловік. А за що давали взагалом бали? Це які треба було вимоги виконувати? Лично стріляти. Тобто приціл, так? Це так. Потрапити саме туди, куди так потрібно. Ага, дякую. Марія, як оцінювали змагання? От на що зважали судді? Чи допускались, можливо, інші учасники або ви у якихось помилок? Так, деякі учасники, мабуть, роблять не так, бо один раз, коли в мене була друга вінтівка, в мене було касання руки, бо я держала ось так, та це заборонено. Мені приходило два рази та робили зауваження. Так. Що вони ще оцінювали, які зауваження іншим, можливо, робили? Вони також оцінювали, стріляли ми чітко у мішень, бо стріляти, якщо у стіну, наприклад, то це, якщо суддя замітила, то не зараховується, так, і не зараховується вистріл, та 10 очок просто не зараховують. Угу. А яка відстань у вас була до прицілу? На пневматичній гвинтівці 10 метрів, а на МКшній зброї 50 метрів. Тобто і пістолет, і гвинтівка, так? Ви стріляли із двох гудів? Так, але для пістолета ще є вона дистанція, це 25 метрів. Ага, дякую. Розкажіть, будь ласка, з чим виникали у вас складнощі? За що ви хвилювались на цьому чемпіонаті найбільше? За що переймались, можливо? Данила. За що, напевно? Ви були впевнені в своїх так найкращих досягненнях? Марія, ви? Я хвилювалася більше всього за пневматичну зброю, тому що я не дуже хорошо володію нею, несмотря на що мене, напевно, хороший для мене результат, але я все одно хвилююсь по поводу фіналу, бо це треба попасти в десятку, і це мислі заполонують усю голову. Так. І мені трудно... Важко сконцентруватись, так, зосередитись на так прицілі. Так, і та руки дуже трусяться і дуже хочеться... Це ж заважає, так, влучити саме в цілі. І коли хочеться стрілювати в десятку, то руки вони можуть просто взяти і дернути. Тому... Угу. Дев'ятки. Тому це головне так тримати. Данило, тоді якийсь лайфхак свій розкажіть, як саме ви не переймаєтесь ні за що і впевнені в собі, в своїх досягненнях? Ну, ті хлопці вже давно знайомі мені, і якби, все знайомо мені. Ви знали суперники, ви знали всі категорії, вимоги, які у вас будуть, і це вам дало впевненість у цьому чемпіонаті. Дякую. До речі, от про суперників. Хто з вами був, кому, можливо, ви поступилися, хто вам поступився? Розкажіть. Ми поступилися з Марією у міксі. Це коли 60 вистрілів діляться на двоїх. Так, на двох. Так, ми поступилися Черкасом. Ага. Черкасом, так? Звісно, ми були розстроєні, нічого. Засмучені, але ж потім у вас що було? Потім? На особистому старті я переміг. Ось, так. Марія, ви? Я дуже хвилювалася на особистому старті, він був на перший день змагань, на наступний день від відкриття. Я дуже хвилювалася по поводу фіналу, то я з перших 5 пострілів, тобто фінал, це ділиться на 5, а потім поодиночні по 2 вистрілів. Тобто після 12-го вистрілу виходять 8-е місце, після 14-го – 7-е і так далі. На 19-му вистрілі я з Міхалюк Софією, яка була на 4-му місці, я на 3-му. Ми одразу вистрілили вдвох. Це теж Дніпрянка? Ні, це з Полтавщини. Ага.
ми вистрілили 9,3 обох. У нас була різниця 2,10, і я дуже хвилювалася. У мене серце дуже сильно билося. Але я стрільнула 10,2, це розрив 0,4, а вона стрільнула 10,3. Тобто після 20-го вистрілу у нас була 1,1 різниця. І я дуже радію, що так сталося. Так сталося, але ж такий малесенький, так можна сказати, розрив, і все ж на вашу користь це зіграло. Так. Молодці. От що здобули, давайте підсумуємо, на цьому чемпіонаті. Розкажіть, будь ласка, скільки та яких нагород? Починайте хизуватись. На цьому чемпіонаті я заробив перше місце у особистому старті та друге місце у міксі. Ось. Це там, де ви з Марією, так було? Так, так. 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 Марія. Ось це медаль, яка я здобула місце з Данилом. Угу. Міксі. Це в особистому старті по пневматиці. Бронза, так? Так, бронза. А це друге місце за МК. МК це? МК це зброя, яка стріляється на дистанції 50 метрів. Так. У вас три медалі з цього чемпіонату, Данила дві медалі, так? А от що ці нагороди вам дають в майбутньому? От і як ви вважаєте? Я вважаю, що це, як це, більше для себе, ніж для когось, ну. Це сходинка вище по вашій спортивній кар'єрі, так? Нові досягнення, нові перспективи, можна сказати, розвитку спорту свого. Так. Марія, ви як вважаєте? Для мене це особисто для мене, бо я щось можу, я можу переможувати других спортсменів. Так, це є. Більше впевненості з'явилося. Більше впевненості в себе, також ступінь до міжнародних соревнувань, бо це важливо для мене. Я прагнете розвиватись, так? Так, я люблю їздити на другі країни. Також я можу показувати їх своїм родичам. Також я наскільки знаю, що це може давати плюсику до поступу у якісь заклади. Навчальні заклади. Так. А от що взагалі значить для вас цей спорт? Як ви до нього прийшли? Чи пам'ятаєте, в якому це віці було? От як ви до рук взяли вперше зброю і почали цим спортивно займатися? Це було у 13 років, у сентябрі 2020 року. Я це узнала від мами, вона познайомила з тренеркою. Вона більше мною займається, бо вона їхала у другу країну. Але благодаря неї я почала стріляти та знайомитися з тонкими аспектами стрільби. Я дуже вдячна моїй Ользі Петровні. Це тренерка, так? Це тренерка, так. Чому саме цей вид спорту обрали? І чому саме от зброя вас зацікавила? В мене з дитинства цікавиться зброя, тому що в відеоіграх та просто як іграшки. Мене цікавить саме гвинтівка, тому що для мене це така дуже крута зброя, якою треба пишатися. Особливо, коли потрапляєш в ціль, так? Так. Данило, ви коли прийшли в цей вид спорту? Я прийшов десь у шостому класі, зараз я окінчив дев'ятий. Чому саме його обрали? Що вас захопило в цьому? Я з дитинства також полюбляв якісь відеоігри та ходити у тир, вигравати якісь іграшки. Ну, а тепер ви граєте медалі, так, а не іграшки. Марія, чи є у вас кумири в цьому виді спорту? Так, це Яна Шпильова. Я її дуже пишаюсь, вона мене наставлює, як я їй задаю різні випроси, вона мені випадає, також ми з нею їздимо на міжнародні змагання, також на дорослі змагання в Україні. Ми з нею багато проводимо час на цих змаганнях. Я дуже її пишаюся, я дуже вдячна їй, що
вона займається досі. Вона допомагає. Приклад, нам. Так, для наслідування. Так. І дійсно хочеться бути схожою у всьому, так, на неї. Данило, чи мали спортивні травми за час своєї кар'єри в заняття цим спортом? Так, мав. Я нещодавно, місяці 3-4 назад, зламав ногу ліву чи праву. Право. Так. Ну, ввечері їхав на самокаті. А як же тренування до чемпіонату? А як же все це було? Як ви з цим впорались, розкажіть? Впорався? Ну, як? Тобто одна нога, костиль, так, і ви стріляли чи ні? Чи довелось скасовувати тренування? Довелось скасовувати, але після одужання я одразу пішов та почав тренуватися. Так, Марія, у вас був такий досвід травм? Ні, але я знаю, що деякі спортсмени, вони уходили з спорту, тому що в них, наприклад, зап'ястя це розпалювалося дуже сильно, що не можна було тримати. Подовжувати та тримати в руках гвинтівку. Також моя тренерка Ольга Петровна розказувала, що деякі спортсмени ламали собі ноги, коли вставали з коліна. Це положення, в якому права нога дуже сильно німіє, і є шанс зламати її. Так, і з цього, ну, ламалась, можна сказати, спортивна кар'єра. Бачимо приклад Данила для наслідування, який не зупинився, так, і продовжує далі здобувати нагороду. А от скільки і загалом, і яких нагород ви вже маєте на сьогодні? І, можливо, розкажіть детальніше, якими пишаєтесь найбільше? Я маю небагато нагород. Пишаюсь чим? Пишаюсь першими містами. Звісно. Перші місця за що? Покажіть золоті медалі свої. Це, наприклад, в нас на області була обласне, як це, змагання. Ось, ну, ці також, ці 2006 рік у нас чемпіонат України, це також. Підраховували, скільки загалом маєте? Ні. Ну, як лежать, красуються. Але ж все одно ви до чогось йдете, до чогось прагнете. Марія, скільки ви маєте, яких нагород, якими пишаєтесь найбільше? Усього у мене 19 нагород. Та є один сертифікат з чемпіонату Європи. Найбільше всього я пишаюся ось цією нагородою. Це моє перше чемпіонство, яке я стала у 14 років. Також я за день до залучення цієї медалі я стала майстеркою спорту. Ось так. А ось ця медаль – це моя перша медаль у моїй спортивної кар'єри. Це був мікс з Сорокіном Кирилом. Він зараз стріляє за київську команду. Але я все одно я дуже пишаюся цією медаллю, бо ми стали другі, це дуже круто. Також бути при цьому кандидатом майстра спорту, то це і на чемпіонаті 2001 році, якщо не помиляюся. Так, це дійсно гарне досягнення. Ці три медалі я принесла з цією чемпіонату недавно. І це найбільше. Найбільше ними пишаєтесь, так? Ні. Найбільше три медалі це найбільше досягнення з чемпіонату? Ні, це кількість. А, кількість? Кількість з одного. З одного, з однієї участі, так? Так, це так. Три має найбільше. Я практично забрала четверту медаль, але мені не хватило 0,2. Але все одно я пишаюся, тому що нічого. Все попереду. Так. А ми пишаємось вами, ви молодці, дійсно, це великі досягнення для нашого міста, для нашого регіону. Дякуємо, що представляєте нашу область на таких змаганнях, на чемпіонатах. І хочеться наостанок дізнатись про ваші подальші плани, до чого зараз готуєтесь, над чим працюєте, де тренуєтесь. Я готуюсь до
наступних змагань у місті Вінниця. Також після них їду на збори у Львів та у Сербію. Ось. Так, у Сербії чемпіонат Європи, певно, буде проходити, так? Так, так. Ви готуєтесь другий ще тур, до нього? Так, фінал. Так. На першому я вже був. Тренуюсь вдома, впильно. Ну, не вдома, а у тирі у нас. Так. Впильно працюю. Та все. Марія, ви до чого готуєтесь? Я готуюсь до наступного чемпіонату України. Він взрослий, тому на нього треба тратити більш часу, підготовки. Бо там дуже сильні спортсмени з старшого віку, які виглядять дуже страшно. Впевнено. Напевнено, так. І вони хоч... Вони виглядять як звичайний чоловік, але для мене це якийсь дуже сильний спортсмен. Дійсно, професіонали, так? Тому вам є над чим працювати. Бажаємо вам невпинної так підготовки і гарних досягнень в подальшому. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про першість дніпрян на відкритому чемпіонаті України зі стрільби кульової. В гостях нашої студії були вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1 Данило Данаєв та Марія Шеніна. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий та читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.